Блакитні, жовті та з візерунками. 250 великодніх яєць прикрасили інсталяцію біля міськвиконкому. Це фахівці Центру дитячої та юнацької творчості розробили та встановили великодню інсталяцію, яка буде прикрашати місто на свята. Пан Микола, взагалі звідки ідея встановити таку великодню інсталяцію біля міськвиконкому? Це, напевно, була спільна така думка і бажання. Усіх воно визрівало, хоча і війна, і такі важкі напружений час, але все ж таки це Пасха, це свято Воскресіння Господнього. Якось, щоб воно зовсім пройшло непоміченим, це було б недоречно. Ми думали, як це сумістити. І от Наталя Миколаївна Чижевська і керівництво нашого центру якось прийшли до такої думки і знайшли такий образ, щоб воно було доречно, але все ж таки, щоб ми могли якось нагадати нашим жителям, коростенцям про те, що іде Великдень, іде свято, Воскресіння Господнього, Пасха, і просто щоб люди якось в душі трошки підбадьорилися, можливо, так. Чи багато часу потрібно було, щоб воплатити саме цю ідею у життя? Найбільше часу зайняло, напевно, пошук якоїсь взагалі концепції, як це все можна зробити і з чого. Тому що в наш час не дуже багато таких матеріалів є, щоб докупити багато. Ми знайшли якісь свої власні там ресурси, і дещо нам допомогли купити тут. І ми прийшли до такого ескізу. Він сподобався всім, така ідея сподобалась. Дерев'яні яйця ми змогли купити через Нову пошту. Деякі магазини багато ще працює в Україні. Тому це, слава Богу, вийшло зробити і втілити цю концепцію. Слід наголосити, що навіть дощ не став на заваді під час оформлення великодньої інсталяції. Фахівці Центру дитячої та юнацької творчості запевнили, жодне живе дерево не постраждало. Чи рахували, скільки великодніх яєць саме буде прикрашати нашу інсталяцію? Так, ми порахували, їх буде 250 штук. 70 яєць розмальовані в вигляді писанок, які будуть символізувати, як у нас зараз на слуху, така популярна пісня січових стрільців «Червона калина», тому вони розмальовані в такому форматі. А далі ми зображаємо жовто-блакитний прапор єднання України, що наша Україна, вона буде завжди нашою. І ми є українці, і це наша символіка, тому ми це підтримуємо. І таким чином зобразили таку інсталяцію, яка буде радувати наших користенців і вітати зі святом. Щиро дякуємо працівникам Центру дитячої юнацької творчості міста Коростеня за великодній настрій, який вони створили своїми руками для нашої громади.